Патрульные полиции сознаются, что с неадекватными водителями поделать ничего не могут. Очередной случай в Днепре. Подполковник в отставке сел пьяным за руль. Был остановлен и отпущен. И нет никаких гарантий, что в суде его хотя бы лишат прав. Почему так? Разбиралась Елена Виндалюк. Неуверенная походка, нечеткая речь и запах алкоголя. В таком состоянии этот мужчина на видео находился за рулем. Патрульные рассказывают, машина двигалась очень странно, поэтому ее и остановили. За рулем оказался мужчина в форме с наградами на груди. На видео заметно, он едва стоит на ногах. Что употреблял спиртное, категорически отрицает. Запропонували чоловіку 60-го року народження пройти медичний огляд на стан сп'яніння. Він відмовився від цього і, згідно законодавства, в будь-якому разі за це складено було протокол. Його було відсторонено від керування його автомобілем. Як вияснилось, водитель – підполковник госслужби по чрезвичайним ситуаціям в відставці. Він не є співробітником нашої Державної служби з надзвичайних ситуацій. Він працював в Новомосковському районі в цивільному захисті при адміністрації. І та форма, в якій він знаходиться на фото, вона не є нашою, це не наш форменний одяг. Це форменний одяг попереднього козацького роду військ. За вождение в нетрезвом состоянии подполковник получил лишь протокол об административном нарушении. У него отобрали права, но ненадолго, до суда. Рік позбавлення водійського посвідчення та 10,5 тисяч гривень – це адміністративне стягнення. Ну, але це вже ж суд вирішить. Наш суд може здивувати чим-небудь, скаже, що він там, може, булочек смаком наївся. Полиции рассказывают, за неделю патрульные останавливают до сотни водителей в нетрезвом состоянии. Но задержать их не позволяет закон. Максимум, что могут, отобрать права и эвакуировать машину на штрафплощадку. Елена Мандрюк, Евгений Кодинцов. Подробности телеканал Интер. Днепр.